Сьогодні у нас відбувається презентація київського видавництва «Граніт», яке є одним з лідерів книжкового ринку на Росії. І разом з представником видавництва ми сьогодні маємо можливість зустрітися з відомим українським письменником, нашим земляком Анатолієм Кістровим. Цікаво, надіємося, що ми цікаво проведемо час, і він відповість на ваші запитання. Прошу, пані Тетяна. Пані Тетяна, представник видавництва «Граніт». Доброго дня всім. Насамперед, дуже хочу всім подякувати за те, що ви сьогодні прийшли на нашу цікаву зустріч і приділили увагу такому слову, як книга. Книга, взагалі, вона є дуже величною і вона допомагає нам бачити світ і бачити наше життя в кращому його змісті. Наше видавництво «Граніт», яке в основу своєї діяльності з 2006 року поклало в створенні книги саме для дітей, і не тільки для дітей, а й культурологічної літератури для дорослих, бачить своє призначення в створенні книги для нас, для нашого духовного і інтелектуального розвитку. В нашому видавництві за цей час побачили світ безліч цікавих книжкових серій, зокрема, це літератури для дітей, є 30 серій, а серед них є такі, як серія «Казки народів світу», «Сучасна дитяча проза», «Сучасна дитяча література». От. Також дуже багато і цікавого є для дорослих, як я вже сказала. А це, зокрема, серія «De profundis», є серія «Путівники» та безліч всього багато цікавого для нас. За більш детальнішу інформацію ви можете дізнатися, коли зайдете на сайт нашого видавництва «Граніт». Насправді сайт є дуже-дуже цікавим, він надає дуже багато можливостей дізнатися більше про літературу, яку видає саме наше видавництво, про авторів сьогодення. А також на сайті ви можете знайти безліч цікавої інформації для себе в плані, що ми дуже багато проводимо різноманітних конкурсів, от, і також дуже цього такого багато цікавого. От, а сьогодні я не буду дуже багато втомлювати, тому що насправді до нас завітав в Тернопіль надзвичайно цікава особистість, це пан Анатолій Дністровий. І сьогодні він нам допоможе дізнатися багато цікавого саме про серію «De profundis», а також про свої книги, зокрема його книгу «Письмо з околиці». Отож, будь ласка, привітаємо. Доброго дня. Дякую, товариство, за гостинність. Ну, завдяки нашій тернопільській мамі, ми так її називаємо, пані Тетяні, вона є нашим регіональним представником. І я би хотів, щоб ви в подальшому, якщо будуть виникати потреби, зустрічатися з нашими авторами, з нашими книгами, з нашими якимись, щоб дізнатися про наші проекти, інформуйте пані Тетяну, вона залюбки до нас вернеться, і ми сюди прийшлемо десант до діточок від одного року розрахованим асортиментом і до дорослої літератури. Я приїхав в Тернопіль саме з проєктом інтелектуальної книжки, яке пропонує «Граніт», це передусім серія «De profundis». Кілька моментів я хочу сказати про цей проєкт. Ми виходимо з дуже чітких і простих ідеологічних міркувань, що сучасний український інтелект має можливість себе реалізувати, незалежно від якісь негативні моменти, пов'язані там з політикою, економікою. Як два тижні тому пан Попович, директор Інституту філософії, сказав дуже грамотно в інтерв'ю: українська філософія і наука неможлива без того, коли люди не пишуть і не реалізовують свої твори. Тобто ідея, думка, рух, вона все має матеріалізуватися, вона має йти реально в процесі, вона має виходити книги. Хай ці книги будуть різної якості, одні будуть успішні, інші не успішні. Все одно вони всі, по суті, формують цю інтелектуальну матрицю, як живе наша країна, суспільство, як живе наша нація. І відповідно, серія «De profundis» стоїть, власне, на таких засадах, що ми виходимо з кількох посилів. Перший посил – це ми пропонуємо книгу не лише інтелектуальну, тобто написану фахівцями,
фахівцями з різних сфер, ми пропонуємо книгу інтелектуальну, яка ще пропонує паралельно розвагу. Це перший момент нашої серії. Іншими словами, письмо кожної книги, маркетинг письма, він максимально доступний, що він був сприйнятий не лише вузькочолими спеціалістами, фахівцями в окремій своїй галузі, але й людьми, які займаються в інших галузях знання чи в інших галузях своєї професійної діяльності. Наприклад, весь асортимент, який ви тут бачите, тут є книги сучасних українських істориків, є книги сучасних українських літературознавців, є книги культурологів, є книги письменників і навіть музичних критиків. Серія наша, справді, я б сказав, що вона єдина в такому форматі серед українських інших пропозицій на ринку, тому що вона є цілеспрямована. Якщо інші видавці, ми до них також з пошаною ставимося, які видають книги, скажімо, інтелектуальні, в них це процес в ряди, годи має такий якийсь дискретний характер, то у нас це цілеспрямований процес. Ми йдемо з книгами до тих, до читача, в якого вже є інтелектуальна читацька історія. От, це дуже важливий посил, тому що ми не просто несемо, видаємо книжки, якісь там рефлексії, якісь там статті і так далі, і просто їх роздаємо. Ми йдемо до читача, який вже має досвід читання якісної української книжки, і перекладної, зарубіжної, і нашого виробництва. Ось це так, що коротко про нашу серію «De Profundis». Я тепер буду йти з новинок, щоб ви розуміли, що в нас з'явилося найпершим часом. Найближчим часом, останнім часом вийшли кілька книг дуже потужних серії. Лев Шкалов, це харківський професор, історик української літератури, один з кращих знавців доби бароко в Україні, спадщини Сковороди. Це прекрасна серія есеїстики його, яка збірка есе, яка назва сама по собі показує, що професор нам пропонує його такі цікаві мандри від часу бароко до наших днів. Дуже цікавий підхід читання історика літератури. От, я сам трішки дружу з багатьма філологами і науковцями. Як правило, рефлексія про історію, про процес історії літератури йде від наших днів до глибин, так мовити. Власне, що наша серія називається «De Profundis». У Шкалова підхід до української словесності, до історії, до динаміки, до зміни зовсім інакший. Він читає з позиції бароко всі подальші етапи розвитку української словесності. У цьому власне унікальність його методу, я б так сказав, наукового, унікальність взагалі його такої особистості. Він, по суті, знімає, от я з ним брав, скажімо, півроку тому інтерв'ю. Ми з ним дуже довго говорили про українську класику 19 століття, і він мені каже, я зараз читаю українську класику 19 століття через очі бароко. Ну, це фантастичний момент такий, це зовсім свіжий, несподіваний подих. Оце, якщо так коротко можна сказати, чим займається Леонід Шкалов. Ось ця книга, по суті, його рефлексія від Мелетія, від часу Мелетія Смотрицького і, там, скажімо, через процеси нації творчі, через Шевченка і до наших днів. Це якщо коротко про Леоніда Шкалова. Наступна наша новинка це справді дуже цікава пропозиція. Це дуже рідкісна книга в сенсі на нашому ринку, тому що це книга професійного дослідника сучасної української музики. Сашко Євтушенко це абсолютний авторитет в плані дослідження української музики. Він дуже багато вже видав книг. Це вже десь, по-моєму, його третя чи четверта книга. Чимало статей, я персонально друкував їх, коли був редактором відділу культури в «Українському тижні» в журналі. Чимало статей це проходило ще через мої руки, я ще пам'ятаю, які вони були, які вони зараз стали. Тобто це надзвичайно цікава книга, це його рефлексії про історію українського року, зародження, ще коли це був андеграунд, коли це все виходило з підвалу. Потім, коли ці всі музичні напрямки ділилися на різні підтечі, стилі і так далі. Ця книга надзвичайно багата, вона особливо буде цікава для молодої аудиторії, яка цікавиться українською музикою. Я вам скажу чесно, я вважав себе в певний період таким любителем і знавцем української музики, але зараз я реально вже, це океан, я вже за всіма речами не встигаю. А Саша реально тримає
свою руку на пульсі часу, він, по суті, все це знімає, осмислює, критикує, аналізує, якось структурує. Ну, словом, ця книга дає таке уявлення, що в нас відбувається з часів, скажімо, Червоної Рути до наших днів, з першого фестивалю. Це фантастична книжка. Я, на жаль, не взяв професорку, книгу професора Києво-Могилянської академії, це якось так химерно сталося, Віри Павлівної Агеєвої. В неї дуже класна книга вийшла буквально також місяць тому. Вона називається «Апологія модернізму» в українській літературі. Книга дуже цікава, передусім тим, що це ті рефлексії, які десь не зовсім ввійшли в її такі глобальні концептуальні книжки, які вона видавала там про Віктора Демонтовича, про Лесю Українку, про малу українську новелістику початку ХХ століття. Там багато зовсім інших ракурсів, там, скажімо, в неї багато речей є матеріалу, який не ввійшов в її книгу про феміністичну прозу в Україні. Словом, ця книга, на жаль, ну це так химерно сталося, що ми її не взяли, але якщо у вас буде така ласка і зацікавленість, то ви можете її знайти в книгарні. Ну, почнемо тепер з наших земляків, якими я дуже пишаюся. Це мій особистий приятель, я справді дуже пишаюся цим, що я з цією людиною дружу, професор Гарвардського університету Роман Шпорлюк, який родом з Гримайлова, виїхав з України в 56-му році, і після того його життя склалося навчання в польських університетах, викладання, спочатку навчання, потім викладання в американських професорах. Один з, без перебільшення, Шпорлюк входить сьогодні, якщо це футбольною термінологією називати, першу лігу світових українських істориків. Це все одне коло, це все одні друзі. Тімоті Снайдер, Андреа Граціозі, покійний Ернест Гелдер. Тобто це сучасна така політична історична думка. І Шпурлюк, якщо подивитися на цитування його праці англійською мовою, він в англомовному світі історик номер один. Це унікальний проєкт, тому що це книга Шпурлюка-публіциста. Ніхто не знав, що Шпурлюк, який був студентом, аспірантом, тобто коли він був молодою людиною, він писав публіцистику, він дописував часописи, друкувався, і це, по суті, Шпурлюк-журналіст. Це фантастична книга, в тому сенсі, уявіть собі, людина живе в діаспорі, український час надзвичайно складний, холодна війна, розподіл світу, блок там західний проти цього комуністичного блоку, і Шпурлюк, як дослідник, вивчає процеси в Радянському Союзі через газети, через пресу, вивчає, до чого ці процеси можуть прийти, вивчає місце України в цих процесах і те, які шанси будуть в Україні з точки зору незалежності, які в неї будуть стартові позиції. Ці речі писалися в 70-х-60-х роках. Висновки його політичні, його прогнози, вони просто фантастичні. От тому рекомендую. Роман Шпурлюк «У пошуках майбутнього часу». Ну, відразу візьму колегу Шпурлюка, професора Ярослава Грицака. Як на мене, Ярослав Грицак – це унікальний. Його феномен взагалі, як історика, полягає в тому, що це незаангажований тип сучасних істориків. Взагалі, етика наукова Шпурлюком витримана, як на мене, на всі 100%. Історик, який не вдається в жодній маніпуляції, який незалежний від якихось ідеологем різного штибу, від ультраправих, там, від якихось неорадянських, які зараз нав'язують в Україні. Тобто абсолютно рівне, холодне мислення. Це також публіцистика Ярослава Грицака. Вона присвячена проблемам і темам наших хворобливих процесів в часи незалежності, тобто і політична корупція, і ціннісно-смислові орієнтації українського суспільства, і відсутність, можливо, якоїсь єдності. Тобто тут сукупність тем настільки велика, що я просто в межах моєї години, ну я більше поговорив, але просто нема можливості такої. Ще одна з недавніх наших новинок, хоча вона вже на ринку десь майже 6 місяців, книга нашої дуже талановитої письменниці київської Євгенії Кононенко «Героїні та герої». Женя взагалі дуже цікава жінка, вона, по-перше, феміністка в доброму значенні цього слова, і вона надає українській літературі таких рис бачення саме з позиції фемінності.
саме з позиції навіть її недоліків. Основні персонажі в цій книзі, як не дивно, жінки української літератури. Тут є Оксана Стефанівна Завушко, тут є Леся Українка, тут є Ліна Васильівна Костенко. Тобто вона навіть десь ментально розглядає якісь світоглядні протиріччя чи світоглядні внутрішні конфлікти, які є між цими письменницями, представницями зовсім різних історичних епох. Тобто ця книжка дуже цікава. Женя сама по собі вона важко розмовляє, так трошки монотонно, і це багатьох людей відлякує, але її письмо воно дуже фантастичне. Тому я рекомендую цю книгу передусім, хто цікавиться українською літературою, не з точки зору там того всього, що розповідали, а якихось таких свіжих ракурсів прочитання. Ну, я думаю, що це фантастичний успіх видавництва «Страсті за Бандерою». Це унікальний проєкт, це проєкт, який під однією обкладинкою зібрані основні теоретичні позиції до Бандери, які належать до різних світоглядних таборів. Ця книга, її не можна назвати ні націоналістичною, її не можна назвати ні комуністичною, її не можна назвати ні постмодерністською, тобто такою, що іронічною. Бо ця книга пропонує Бандеру бачити в різних ракурсах бачення його як постаті, історичної, політичної постаті і його величі там для України. Тут розглядається багато технічних моментів, навіть з приводу прикладної сучасної політики, яка маніпулює на Бандері. Скажімо, є фундаментальна стаття Андрія Портнова про указ президента Ющенка щодо надання Бандері Героя України. Аналізуються якісь технологічні, політтехнологічні процеси, ці наслідки цього указу. Тобто, ще один характерний момент, книга абсолютно позбавлена двох крайнощів, як у мене. Це, власне, такої тупої примітивної апологетики сліпої, а з другого боку, не менш тупого заперечення. Тобто, вибрані автори різних поглядів на Бандеру, які витримана їхня амплітуда мислення витримана в такому аналітичному, ну, в такому холодному, аналітичному, безпристрасному прочитанні. Тобто, я думаю, що Степан Бандера від цього тільки виграє, деякі ми всі решта, бо зараз справді ми живемо в час, коли критичного мислення, спокійного, врівноваженого, незалежного від всіляких політичних штабів, от зараз в Україні його реально дуже бракує. Оце книга наш був такий перша проба, такий проект. Справді такого якогось поліфонічного підходу до постаті дуже суперечливий. Степан Процюк. Степан Процюк – це відомий український письменник, один з чільних учасників літературної групи 90-х років «Нова дегенерація». Книга Степана Процюка дуже цікава в тому сенсі, що вона, я такі книги називаю лабораторними книгами письменника. Процюк пише романи, він дуже багато займається вивченням психоаналітичної думки ще з часів Зигмунда Фройда і до наших днів. І по суті ця книга – це його сповідь, це його така книга-сповідь і рефлексія, з іншого боку, над його творчим методом. Тобто він розглядає цю пару, де література закінчується, де починається психоаналіз, де психологія, її кількість в літературі, психоаналітичний аналіз в літературі і навпаки. Тобто він в цьому сенсі дуже цікавий, і хто цікавиться передусім літературою такого сповідального типу, з розглядом комплексів людських в художньому мисленні, то ця книга буде дуже цікавою. Процюк справді дуже начитана людина, і його психоаналітичний досвід, ну це я так в лапках сказав, він там практик як лікар, бо він не лікар, не вів, але як письменник, він дуже, в цьому сенсі, він дуже переконливий і дуже такий симпатичний. Перепрошую, бачите, книжки падають. Традиція не порушується. Ну, один з найуспішніших проєктів видавництва «Грані Т» – книга Юрія Іздрика «Флешка 2 гіга». Ця книга, в принципі, є значно розширенішим варіантом його попередньої книги «Флешка», більш доповненішою і більш цікавішою. Іздрик в цій книзі надзвичайно, ну, як завжди, він людина дуже іронічна, але в нього іронія
деколи не така пряма фігура, що відразу там непримітивна іронія, а іронія така смислова на рівні якоїсь гри з інтелектуальними смислами і так далі. Ну, про Іздрика можна дуже багато розповідати, бо це людина реально легенда. Оця книга його, я думаю, одна з найкращих як есеїста з його доробку творчому. Наші книги-супутники до серії «De Profundis» це ми трішки видаємо також книги вже близькі до художньої літератури. Власне, і художню літературу, але з таким шармом, щоб вона була культурологічна, щоб вона була також трішки есеїстична і більш-менш інтелектуальна. Наприклад, роман Олеся Івченка, київського письменника «Місто з химерами» за версією журналу «Кореспондент» 2009 року «Краща книга року в Україні». Це роман про Городецького, про його епоху, про архітектора Городецького, про модерний Київ. Івченко сам мені зізнався, я вчора в нього брав інтерв'ю, він мені каже, це роман про золоту добу Києва. От для нього період цей до 1914 року, цих 20 останніх років, він їх вважає золотою добою Києва. Він в цій реальності найбільше почувається. Олесь – фантастична людина, бо він дуже багато сидить в матеріалі і дуже скрупульозно його вивчає. Він дуже багато часу затратив, щоб вивчити Київ 19 століття. Він мені навіть зізнався, що багато матеріалу в нього в цей роман не війшло. І зараз в нього є задум іншого роману. Він десь хронологічно відповзе трішки далі. Це буде десь кінець 19 століття, десь останні два десятиліття. Тобто він, від нього, я думаю, таке ретро-романне мислення, від нього можна ще очікувати якусь нову свіжу книгу. Одна з моїх улюблених книг – видавництво «Граніте», отець Ян Твардовський, провідний польський поет. Книга називається «Щільна молитва». Поляки дуже гарно говорять «Ми Віславою Шимборською пишаємося, Тадеуша Ружевича ми шануємо, перед, Господи, той, хто написав «Родина Європа», перед Чеславом Мілошем ми вклоняємося, а Яна Твардовського ми любимо». Це так поляки висловлюють вдячність до свого одного з найкращих своїх поетів ХХ століття. Перекладала моя приятелька Дзвінка Матіяш, вона польську мову знає практично дуже сильна. Це один з найсильніших перекладачів з польської в Україні, саме поезії, тому що переклад поетичний, переклад прозовий, там ще якісь наукові, це трошки різні речі. Книга робилася дуже сумлінна, вона робилася кілька років. Це була постійна боротьба, як вона має виглядати, який має бути дизайн. Я не кажу вже про складову з перекладів, тому що Дзвіна, взагалі, як людина, вона фантастично вимоглива до себе. Я, якщо чесно кажу, як чоловік, що я в цьому сенсі від неї слабший. Тому що я лінивий, я не такий вимогливий до себе, як Дзвінка Матіяш. От завдяки от цій людині вийшла ця книга. Вона навіть їздила до отця Яна в Польщу, була в його церкві, де він веде служби. Взяла з ним інтерв'ю, тут ще є кілька медитацій і після мова до книги. Тобто ця книжка дуже... Це одна з найкращих поетичних книг, як на мене, перекладних, які в Україні виходили і представляли зарубіжну поезію. Анджей Стасюк. Провідний польський письменник Анджей Стасюк, приятель Юрія Ігоровича Друховича. Це, по суті, його найкращий приятель, я так сказав, польський. Анджей Стасюк запропонував книгу «Фадо». Це така дуже пікантна есеїстика в плані відчуття мандрів, відчуття подорожей, відчуття місць, улюблених на землі, які пов'язані з нашою пам'яттю, з нашою ностальгією, тобто те, до чого хочеться повертатися. От, власне, бажання повертатися до улюблених місць – це складає основний сюжет цієї книги. Ну, на закуску я ще забув свого приятеля Івана Гусяка.
Іван Андрусяк – це ще один представник літературної групи «Нова дегенерація», яка стартувала в 92-му році спільно з Степаном Порцюком і Іваном Цепердюком. Іван запропонував свою… Ну, він, по-перше, відомий був в 90-х, 2000-х роках як поет-деструктор такий абсолютний, який там все руйнував. Він, я пам'ятаю, в Тернопільський педуніверситет він приїхав. Це був ще, по-моєму, 90-й рік. Приїхав і на пам'ятник Шевченка, там такий бюст, він свою кепку хвацько так повісив. І це був такий великий шок в аудиторії. Андрусяк був такий деструктор, але Іван зараз зовсім змінився. Іван став одним з найкращих дитячих письменників. Його дитяча поезія, ну це просто фантастична. Він зараз на замовлення дітей Тернопільщини пише книгу про Чупакабру. Івана замовили книгу «Діти про Чупакабру», він її пообіцяв. І він мені каже, це на тому тижні, оце я ж пишу про Чупакабру. Перед тим він написав книгу про Чаковку. У нього така. А це книга його дорослої есеїстики. Це так само дуже багато має значення місце, де письменник народився. Іван сам з Гусульщини родом, з села, зараз, Звербівця. З цього села походить три письменника. Тарас Дев'юк, який виїхав в 93-му році з України, і ще хтось, здається, з 80-х, якщо я не правильно. Оце його есеїстика. Тут є про воїнів УПА, є про якісь життєві колізії людей, пов'язаних з літературою, людей, не пов'язаних з літературою. Є розмисли про літературу. Тобто ця книга дуже багатогранна, тому що Іван тут дав дуже багато чого цікавого. Ну, я не знаю, що вам ще розказати, я, здається, все представив, так? Тепер я повертаюся вже до себе. Ця книга народилася дуже випадково, я її не писав навмисно як книгу. Я веду щоденник, рефлексивний щоденник, тобто щоденник розмислів, роздумів. І це в мене процес безкінечний, я його пишу вже, може, років 15, може і більше. Є речі там якісь приватні, є речі якісь такі неприватні, тобто якісь узагальнення, якісь мої спостереження. А цю книгу я задумав, по суті, як таке зібрання невеликих текстів, схожих на мій щоденник, бо в мене щоденник – це окрема історія, які в мене є по ходу діла, які я багато писав. Наприклад, я дуже багато писав колись рецензії, якісь були журналістські колонки, авторські колонки, які записи, нотатки такі приватні. Це, по суті, щоденник моїх таких роздумів і пов'язаний з читацьким щоденником. Тут дуже багато моїх рефлексій про літературу, про кіно, про мої смаки такі, ну те, що називають якась естетика, банально кажучи. Книга писалася цими фрагментиками років 10. Я починаю з 2000 року і закінчую 2009 роком. Вона дуже фрагментована, вона не монолітно написана, такими невеличкими спостереженнями. Я дуже захоплююся мисленням, яке я називаю таким дуже приватним філософуванням. Наприклад, я люблю античних стоїків, люблю Монтеня. З іншого боку, я дуже люблю російського філософа Василія Васильовича Розенова. Його книги передусім «Апавша ліста». Розенов показав, як можна в маленькому мікрожанрі сфокусувати і думку, і якийсь умовивід, і якесь вражаюче спостереження за життям. Я скажу чесно, оцю книгу я хотів, вже коли в мене цей масив текстів був, я задумався, що мені би хотілося от писати як Розенов. Такі фрагментовані якісь тексти, невеличкі. Тобто це моя така своєрідна віддушина, бо після романів, ну якось воно вже, ну набридли романи, справді. Романи так набридли, що хочеться писати щось зовсім інше. Якесь несподіване, неочікуване таке, щоб людям було цікаво читати. Це так, що коротко про свої книги. В нас, я ще скажу про новинки, які в нас будуть. Зараз готуються дві книги Тімоті Снайдера, історика американського, дві фантастичні книжки. Перша книга називається «Червоний князь» про Вільгельма Габсбурга, який відомий в нас як український полковник Василь Вишиваний.
Це фантастична книга, вона написана, по суті, на межі монографії і художнього роману. Габсбург показаний як такий красень, чоловік красивий, віталістичний, дуже авантюрний. Наприклад, його Тімоті Снайдер розглядає не з позиції такої націоналістичної, що це людина, там, яка хоче будувати тільки незалежність, а він на такої авантюрної позиції, тобто з людської. Там навіть розглядає аспект його гомосексуальності, його невдачі в політиках, в політиці українській, там, чи взагалі східноєвропейській. Наприклад, його брат Костянтин мріяв про, після розвалу Австро-Угорщини, мріяв про трон короля Польщі, а Габсбург мріяв про відновлення монархії в Україні. І, по суті, цими думками він жив аж до своєї смерті в 44-му році в застінках НКВС в Києві. Книга буде надзвичайно успішна. І друга його книга бомбова абсолютно, тому що вона вже зробила навіть своєрідний переворот в уявленнях істориків і політологів. Називається «Криваві землі. Простір між Гітлером і Сталіном». Це Східна Європа. Це про те, як страждають народи, які залежні від цих глобальних систем політичних, які їх, по суті, ну, в порошок розтирають. Книга дуже і страшна, і моторошна водночас. Ми сподіваємося, ці два проекти в нас вийдуть орієнтовно вже десь на початку наступного року. Ми вже будемо ними стартувати і будемо робити велике промо, і обов'язково, звичайно, приїдемо з книгами в Тернопіль. Оце те, якщо коротко. Так що, якщо якісь будуть товариство запитання, то прошу я звідки. Я жив на Новому Світі колись, на вулиці Березовій, потім мене батьки отримали на Сонячному масиві помешкання нове, ми переїхали жити туди. Я навчався в Тернополі в 20-й школі, перед тим рік навчався в 19-й школі, бо вона була одна тільки на масиві, який розбудовувався. Пізніше я навчався в ПТУ номер 2, це такий в мене момент біографії цікавий. Під впливом вражень в ПТУ я написав роман «Пацики», який називається. Він, ну, там також повигравав кілька премій різних. Ну, потім я виїхав, 18 років я з Тернополя виїхав. Був у мене навчання на історико-філологічному факультеті, пізніше аспірантура філософська, ну, а потім вже такий трудовий шлях. Редакція, правило, тепер видавничі справи. Це якщо так коротко про себе. А можна запитати? Так. Таке питання. Як вплинув ваш батько Олександр Астафєв на формування вашого світогляду і такої колоритної особистості, яку ми зараз бачимо? Ну, в мене батьки розлучені ще десь в першому класі, коли я був, але досвід батька дуже великий, бо він мені постійно, коли я був дитиною, дуже багато розповідав. Розповідав про історію, про такі речі, на крім того, я дуже пам'ятаю тернопільську богему всю 70-х років, 80-х, покійного Віретлієва, мене покійного Демківа Бориса, я пам'ятаю дуже добре. Вони мене постійно мали носили на руках. Якось ми йшли музейною, зараз на валу називається, то п'яненький Демків мене нечайно, він мене ніс на плечах і сам зашпортився, і я також впав і там сумно було. Тобто я був таким трохи богемним дитям. Це театр, драмтеатр обов'язково, постійно там, ну, приятелі сім'ї грали, Ляховський там і так далі. Я постійно на перших рядах куняв, мене мордували трошки батьки. Ну, це таке було, ну, все це якось відклалося. Пізніше в мене рішення стати, з першого виникло бути істориком. Я дуже хотів бути істориком. Весь такий вже період юнацький, то я дуже багато читав історичної літератури. Дуже багато читав історичної літератури, і воно врешті сталося так, що я став істориком. Ну, на жаль, я не став істориком, бо я кандидатську захистив по історії філософії, а не по історії. Ну, батька вплив великий був. Він, по-перше, людина дуже начитана. У нас великий діалог, читацький дуже сильний. У нього знання і хороші, дуже якісні знання.
бібліотека в нього десь 1012 книг. Велика бібліотека, тобто в плані читання там завжди є дещо брати. Ну, і активний читацький діалог. А видавництво «Граніте» планує видавати Олександра Астахова поезію? Дуже цікаво і мало знана. Я розумію. Справа в тому, що «Граніте» не видають поезію сучасних українських авторів, тому що вона, це я так же не тільки про «Граніте», це взагалі видавнича практика, тому що, на жаль, поезія, вона не ринкова. В тому сенсі, що це я більше як з маркетингових міркувань кажу, вона не прибуткова, тому що люди її дуже мало купують. Крім того, зараз інтернет з'явився, багато інших речей. Ну, поезія – це справді дуже камерна, ну, це таке хобі, дуже камерне, і воно з кожним роком дуже відчужується. Це мені також боляче дуже багато, бо я люблю поезію, наприклад. Навіть поезія важко продається перекладна. Зараз звідно, що сталося. Якщо 20 років тому ще читацька аудиторія поезії була дуже великою, то зараз читацька аудиторія поезії вона дуже зменшилася. Я не можу тут давати якось пояснення, може це пояснено з глобалізаційними речами, з віртуальним світом. Можливо, але просто це така проста констатація факту. Вже в той час, мабуть, вже не прийде, що поет буде збирати стадіони, як там Євтушенко збирав, там, чи Павличко з Драчем, вже того часу, очевидно, що не буде вже, на жаль. А може на щастя, хто його знає. Ліна Васильівна збирала. Ну, навіть зараз вона може зібрати. А твори яких письменників ви не вдомлюєтеся читати і перечитувати? Я поезію перечитую. Кожного року я перечитую. У мене є, скажімо, ну, улюблені автори є різні, там, зарубіжні, Латинська Америка, європейські, особливо люблю австрійців. Ну, українських авторів, у мене є кілька авторів, яких я завжди перечитую. Там Душника, Свідзінського, ну, мого друга Василя Герасимюка я постійно перечитую. Від його постійно дістаю, телефоную, він каже, що ти хотів це сказати. Я кажу, я цей вірш читаю 18 років. Що ти хотів сказати? У нас такий напівгусарський спосіб спілкування, не для преси. Питання. От. Є аналіз минулого. Він перед нами, року, слові, образи, характер. Є сучасна ситуація, літературний, той небосхил, який ми маємо, українство. Є глобальне, світове, українське сузір'я, нинішнє, ви бачите, величне, що воно як темна зірка, якої не видно в світовому вимірі. І другий чи третій в тому контексті. А завтра? Ну, я би почав з того, що сучасний світ, він реально не знає жодної літератури. Тобто Європа не знає болгарської літератури, Європа не знає чеської літератури, Європа не знає румунської літератури. Про нас я вже навіть мовчу. Об'єктивно чи суб'єктивно основні країни, в яких великі ресурси інформаційні, там, фінансові, яких, ну, тобто яких ця іміджова складова дуже сильна, ринки, які дуже сильні, вони зараз задають тон. Це Німеччина, це Франція, це Британія і дуже агресивно в плані книжкової політики, так само і Америка. Мені Андрій Курков розповідає, бо він постійно їздить по світових книжкових виставках, що найагресивніше себе поводять американці, бо вони навіть втюхують, не втюхували, він каже. Ось. Стосовно наших шансів, ну, мені здається, в маленьких країн, як це не дивно, ну, в такому інформаційному розумінні маленьких, які мало представлені в уявленні інших людей, є великий плюс і велика перевага. Ми завжди є такою темною коником. Ми не пізнані, ми не прочитані. От зараз, наприклад, в істориків дуже велика мода на Україну як тему, дисертаційну тему, наукову тему. Ще 20 років тому ніхто не ідентифікував, що Україна – це окрема країна, це окремий простір, що це не совєтський народ, що це не русський, що це не було цього. Всі совєтологи, історики західні, вони не ідентифікували
заблокували Україну як окрему територію. Одиниці тільки там, хто приєднував там, мав контакти безпосередньо з українським інтелектуалом. Зараз пішла серед істориків, як це не дивно, особливо в цьому напрямку, хто займається пострадянськими студіями, пішла мода на Україну, велика мода. І, наприклад, той ж самий Андреа Граціозі, в нього вже кілька книжок вийшло, в яких Україна осмислюється як повноправна, там, скажімо, країна чи нація в контексті інших народів. Звичайно, що тут особисті контакти дуже грають роль, тому що Красіозі, наприклад, дружить з Шкурняком. Вони навіть жартуючи кажуть, ми будемо жити в іншій країні. Я зі Львова міг би до тебе приїхати на потязі за Гавкою в Італію. Одна країна була, один простір. Стосовно сучасної якості української літератури, як художньої літератури, романів та так далі, ну, я думаю, що в нас був хворобливий останні 10 років накопичення, концентрацію назвати це так, різних смислів, різних практик художніх. Ми всі десь вчилися, запозичали. Якості мало, дуже мало якості. Я це визнаю, тому що 10 років тому ще ринку прози його просто об'єктивно не існувало. Я в 2001-му видавництві прийшов у видавництво, приніс свою повість. На мене видавець дивився такими очима. Тому що мало хто писав тоді з молодих літературних просто художніх. Ну, писали, але на цій увазі вони нікому не були відомі. Людину дуже були великі ризики вкладати в автора, якого ніхто не знає, гроші. Відповідно, хтось на свій страх і ризик вкладав ці гроші. За 10 років романів понаписано настільки багато, що, якщо чесно, вони мене багато чому лякають. Тобто якості все одно дуже мало. Але тим не менше, я думаю, таке було в кожному часі. Тому що, якщо згадати більшовицькі часи, скільки книжок видавничий план потрапляло, і скільки книжок з цього масиву опинялося на макулатурі. Ну, реально, відсотків 95 лишалось на макулатурі, але якісь якісні речі все одно ж були. Був той ж самий Гриєр Кутюрник, був той ж самий Микола Вінграновський. Тобто якісні речі незалежні від цього. Я думаю, наш час, мабуть, такий самий залежний. У нас інша ідеологія, у нас не більшовик ідеологія зараз, у нас ідеологія там продати, втюхати, теж страшні речі. Багато речей є, які пишуться, але зараз їх, можливо, не видно, тому що зараз пішов велика лавина різних текстів, різної якості, різних розмов в медіа про ці тексти. Дуже багато людей орієнтуються передусім на засоби масової інформації. Як на мене, вони є навігатором якісним для літератури. Ну, це так сталося, але це є скрізь. Тобто наші шанси, я розглядаю, з точки зору десь, ну, по-перше, всі маленькі країни, ще один момент важливий, представляє держава. Вона бере книжкові Норвегія, Швеція, Балтійські країни, якісні книжкові стенди роблять, де дуже якісний менеджмент. А в нас чиновники, які цим займаються, ну, ви розумієте, це ж просто жах. Вони, як правило, українською мовою не знають. Як правило, вони на ці стенди виставляють якісь тендерні видавництва, взагалі невідомо що. Просто ці українські стенди, якщо дивитися на виставках міжнародних, це просто соромно, абсолютно соромно. Там нікого немає. Там немає людей, яких країна читає. Там є щось інше. Я не знаю, що. Тоді в продовженні чого? От в тому розбурканому стихійному морі. Є, наприклад, люди, яких, для яких, от ми зачепили, було поетичне слово, так? Для яких воно не те, що вагоме, для яких воно є сенс, суть його. Він приходить в одне видавництво, наближається до другого, стукає в грані, ще інше. І всюди одне кажуть, це не комерційне, це не наше. Будьте здорові, ви нам не потрібні. В такому контексті. Ну, ви знаєте, грані те, взагалі, говорить дуже фундаментальний посил. В нас співавтором є видавництво, автор тексту і художник. Той, кого цікавить вигода, він не буде віддавати дитячу книжку на півроку, щоб її художник готував.
Він просто зварганить щось і втюхає. У нас роботи всі авторські. От, наприклад, переклали ми книгу литовську дитячу книгу, зараз будемо купувати по друку. Литовці дуже хотіли, щоб переклали, щоб книгу купили в пакеті. Що це означає? Що українське видавництво перекладає текст і видає книгу ідентично, візуально, та як вона вийшла в Литві. Ми подумали, що це добре, але для наших діток, для нашої ментальності було б краще, якби малював український художник. І наша художниця намалювала фантастичні роботи. Тобто це все від того, хто наскільки любить своє ремесло. Хто до книжок ставиться як до виробництва ковбаси, то це, мабуть, ви говорите про них. У нас дуже великі вимоги до дитячої книжки. В першу чергу до дитячої. Я не про них, я про тих молодих, які пишуть. Знаєте, вони іноді опиняються в ситуації дуже складні. Я вам скажу чесно, зараз ситуація легша писати для молодих, ніж була в 90-х роках. В 90-х роках, коли я починав стартувати, коли Андрій Сяткий проєкт стартував, наше покоління, яке зараз називають 90-никами, в країні виходило за статистикою, я не пам'ятаю якого року, орієнтовно на цілу країну в рік дві поетичні книжки. Це хтось видав чи за свої гроші, це ж інше питання. Книжок не виходило. Були тільки літературні конкурси, зараз також є літературні конкурси. Тобто я веду до того, що зараз креативна, талановита людина, все залежить від неї. Вона може відбутися незалежно від жодних обставин. Тобто я би це не розглядав так. Хто замикається в собі і закривається, тоді справді це дуже велика психологічна проблема, її треба просто подолати. Зараз є дуже конкурси якісні, наприклад, той ж самий конкурс для молодих видавництва «Смолоски». Я 4 роки в ньому був членом журі. І всі талановиті діти від 18 і молодь, від 18, скажімо, до 30 років через ці конкурси вийшли. Колись в 96-му році нікому не відомого такого, як я. Я колись туди подавався, я виграв, я став нагородуватим. Все покоління моє і молодших письменників, воно прийшло. Сергій Жадан прийшов через цей конкурс. Юрій Бедрик, Іван Андрусяк, це все лауреати. Мар'яна Савка, Мар'яна Кіяновська, я, ось Олег Шинкаренко, поет, письменник, маніст так само. Всі вони пройшли через цей конкурс. Такі конкурси були в спілці письменників. Я, наскільки я розумію, його вже градусно вже знищили, його вже не існує. Власне, за то у Львові є літературний конкурс імені Богдана Ігоря Антоновича. Він успішно діє. Тобто там також багато людей. От реально, що конкурс робить? Він, по суті, сканує ситуацію. Є в країні, він відсканує ситуацію і він показує, хто є. Тобто він в цьому сенсі, ну, звичайно, об'єктивно він не може працювати повністю на 100%. Але на відсотків 80 ми просто знаємо реально, хто в країні стартує з молодих, хто є талановитий, хто розвивається. Є багато тренінгів, є багато семінарів, є багато творчих незалежних лабораторій, груп, течій. Зараз цей процес настільки динамічний, в кожному місті от щось таке реально відбувається. Тобто зараз відбутися дуже легко як ліцею, як письменник. Просто треба вірити в себе і завжди ставити для себе якісь висоти. Працювати паралельно, входити в контекст на своє покоління, знайомитися з ним, дружити з ним. Це кожне покоління так пройшло. Це така динаміка, яку ніхто не знищить. Скажіть, як відноситися до виставлення повних текстів без відома автора? Боротися з тим на даний час важко, але важко. Я двояко ставлюся до цього. Ну, наприклад, уявіть собі, колись я прочитав на одному форумі якогось автомобілителя подяку фірмі Hyundai. Він каже: дякую вам, що ви тирите дизайн в дорогих моделей і даруєте нам простому якомусь середньому класу. Я так сміявся. Розумієте, ми все ж таки бідна країна в плані матеріалу. У нас велика соціальна нерівність. Піратство, наприклад, до Росії ставляться як абсолютне зло.
А з іншого боку, інтелектуальна людина, знаючи інтернет, може з російського інтернету зняти дуже багато. Я вам скажу чесно, я з російського інтернету скачав 12 гігів орієнтовно фахової літератури. Філософія, політологія, культурологія, соціологія, ну тобто такі все, роботи, монографії, цілі книги. Це російські пірати. Російські пірати, якщо читаю я, якщо читає таких, як я, дуже багато, значить, вони допомагають розбудовувати незалежність України, я так трактую, правильно? Тому що ми все це інтелект ми вкладаємо в свою справу, в українську справу. Наше піратство, ну, звичайно, що воно є. Пірати без мого відома повиставляли в інтернеті всі мої романи. Але з другого боку, ну де той студент візьме гроші, щоб купити мою книгу? Тобто в умовах такої бідності тотальної, для тих, хто хоче розвиватися, я би не виставляв там якісь агресивні такі. От, наприклад, сайт X.UA. Всім рекомендую сайт X.UA. Ми бідна країна. Нащо нам купувати диски з фільмами? Ми можемо заходити на сайт X.UA і спокійно качати все, що хочемо. Мелодрами, бойовики, вестерни, в кого які смаки. Інтелектуальне кіно, документальне, BBC. Так, ну просто ми бідна країна, розумієте, оце помста глобалізації. Всі ці монстри глобальні, вони страждають на те, що їх по-любому будуть нагинати. У нас ситуація зараз вижити, в першу чергу вижити не тільки матеріально, але вижити інтелектуально. Треба цим користатися. Я, власне, задала це питання, якщо можна ще пару хвилин. В сфері наукових публікацій тепер поширюється такий рух, як відкритий доступ. Тобто доступ до наукових публікацій, але трошки науки. Такий термін, як самоархівування, тобто автор сам виставляє на певних серверах свої публікації для оприлюднення, для доступу. І є такі дослідження. Якщо людина зацікавлена публікацією, продажі друкованих видань зростають, тому що книжка завжди залишиться книжкою. Одне можна переглянути текст або прочитати його з монітора чи роздрукувати, коли вже нема іншої можливості. А друге питання, якщо мене зацікавила книжка чи публікація, я піду в книгарню чи десь знайду її купу. Можливо, це також. Я розумію, що це робота, професія і це хліб. За це людина повинна отримувати гроші. Але в наш час, можливо, це. Ми на цю тему якраз в поїзді сьогодні, вчора, вночі розмовляли. Ну, бо то на час. Ось, наприклад, Антон Санченко, такий сучасний український письменник, підготував був у цифровому форматі книгу «Нариси Бурси», так? Я назвав. «Нариси Бурси». Це така збірка його оповідань з такою якоюсь ностальгією за часами його там, чи то побутість, чи службу, десь я не пригадую. Ця книга отримала успіх як цифрова книга. Вона зробила йому популярність. Він навіть продавав її через інтернет по якійсь там ціні. І він повернув собі затрати на неї, які він вклав в оформлення, тобто в художника, в літредактора чи в коректора. Зараз цю книгу видало видавництво «Темпора» йому. І вона дуже успішна. Тобто, можливо, це буде шлях. Наскільки я ще знаю, ще один виробник електронних книжок хоче зараз пакетом в електронні книжки вже викупуєте книжку електронну. І там будуть папка з українськими сучасними творами. Наскільки я знаю, така пропозиція вже зараз існує. Невідомо, що з цього вийде, але такий же формат теж обговорюють. Ну що, друзі, ми побалакали дуже серйозно. 55 хвилин вклалися. До завершення я хотіла ще також сказати, що в нас зараз є така можливість придбати книги на серії «Депрофоніс» за ціною видавництва. Тому що книги є практично у всіх книгарнях нашого міста, зокрема в книгарні «Єдін», книги, «Мазенджори», тобто практично у всіх. А звичайно, що там буде трішечки дорожчі вони, в нас вони, можна сказати, значно дешевші. І, звичайно, що можна отримати автограф самого автора.
От, що є також дуже приємно. От, і, будь ласка, всім дуже